Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В небі над Бучою знову збили повітряні кулі, піднімали авіацію. Запуск над територією України повітряних куль із підвішеними радіолокаційними відбивачами стали новою тактикою країни-терориста Росії. За допомогою таких пристроїв ворог намагається отримати інформацію про українські системи протиповітряної оборони. Також агресор сподівається, що ЗСУ витрачуватимуть цінні запаси ракет ППО для знищення цих повітряних куль. Про це повідомляє військова розвідка Великобританії у Твіттер. У британській розвідці зазначили, що протягом 15 лютого українські збройні сили помітили над Києвом кілька аеростатів із підвішеними під ними радіолокаційними. Відбивачами тоді було знищено щонайменше шість таких куль, крім того, подібні кулі російські окупанти запускали і над іншими регіонами України, сподіваючись розвідати інформацію про системи протиповітряної оборони. Кулі є новою тактикою Росії, спрямованою на отримання інформації про українські системи ППО та примус українців до витрачання цінних запасів ракет класу Земля повітря і боєприпасів. Йдеться у повідомленні британської розвідки. Нагадаємо, у повітряних силах пояснили, що повітряні кулі армії РФ можуть нести вибухову частину або розвідувальні Пристрої, але окупанти запускають їх для того, аби виснажити українську ППО. Раніше начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня Наталі Гуменюк пояснила, чому українські військові не збиватимуть російські повітряні кулі з кутовими відбивачами. За її словами, це загрожує викриттям української протиповітряної оборони. За допомогою повітряних куль, росіяни хочуть дізнатися, де саме стоять українські комплекси ППО. Окупанти запускають ці об'єкти, розраховуючи, що сили оборони зіб'ють їх ракетами, що дасть ворогу змогу з'ясувати, звідки було здійснено пуск. Поки що обмежувалися спостереженням за ними і не відкривали своїх позицій. Ми говоримо про те, що це, ймовірно, способи якраз виснаження протиповітряної оборони і виявлення позицій, з яких вона може спрацювати, пояснила Гуменюк. В той же час російські війська зосередили близько 400 літаків і 300 вертольотів біля кордону з Україною. Цілком ймовірно, вони спробують атакувати з повітря, але ми, на жаль, ще не встигнемо поставити на озброєння винищувача F16 або інші. Тому доведеться боротися з цими літаками нашими засобами протиповітряної оборони і тими літаками. Які у нас є, розповів військовий аналітик, майор запасу Нацгвардії, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман, пише 24 канал. За його словами, у Росії досить велика кількість літаків, понад 2000. тисячі в Україні на сьогоднішній день приблизно в 10 разів менше літаків, ніж у Росії, додав Гетьман. Він вважає, що якщо росіяни почнуть атакувати з повітря, то це може принести їм певну користь у підтримці наступу на суші. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.